Кіноадаптації – це ризик, а хороша ігрова кіноадаптація – ще більший ризик, адже навіть якщо це не буде яскравим прикладом поганого кіно чи серіалу, навіть при загальноуспішному релізі все одно знайдуться фанати Всесвіту, яким щось буде не так. Часом це заслужено, часом ні. Вітаю, піпле! В цьому відео я розповім про екранізації ігор. Частина з яких отримала свою долю визнання, не втративши планку, а частина, можливо, і не зірвала зірок з неба, але все ж викличе теплі почуття. Звісно, не усіх, але викличе. Коротше, тисніть подобайку та підписку, якщо вперше на каналі, адже до 20 тисяч лишилося не так і багато. Також за бажанням та можливістю ви можете підтримати канал спонсорством, а також на Патреоні чи просто разовим донатом. Дяка тим, хто вже доєднався до фінансової підтримки каналу. Також в описі ви знайдете телеграм-канал, Твіч та мій мерч. Розпочинаємо. Кіно Крістофа Гана розповідає про події найпершої частини культової серії, але з певними відхиленнями, тому що перенести тодішній сюжет Silent Hill на екрани дослівно неможливо. Точніше можливо, звісно, але певно побоялися випустити малозрозумілий артхаус. Десь там студія А24 потирає руки. Тому тут є цілий культ, а не одна лише божевільна мати, що спалила власну дитину. Мати у фільмі, до речі, доньку особисто не спалювала. В екранізацію впихнули й пірамідоголового, який взагалі-то частина сюжету Джеймса Сандерленда з другої гри, але певно, як персонажа його не могли пропустити. Ну, але найбільша відмінність замість Гаррі Мейсона – Роуз да Сільва, яка її потрапляє з донькою в туманне містечко. Відмінностей безліч, але всі вони логічні і, в принципі, в інтерпретації Ган напрочуд дбайливо обійшовся з каноном, незважаючи на те, що дозволив собі безліч змін, здавалося. Пам'ятаю, дивився цей фільм в дитинстві і що не що, а ностальгічна атмосфера при монтажі присутня. Чи то тоді планка була інша, чи просто вміли знімати самобутні фільми, я насправді не прихильник переказу один в один, тож мені ці зміни ролі не відіграли. Головне, що передали атмосферу. По рейтингу фільм зірок з неба не хапає, але часом це й не важливо, адже загалом кіно вийшло непоганим. Живі рухомі декорації, монстри через професійну хореографію відповідають своїй назві, сюжет містить малопомітні, але важливі деталі. Поганим фільмом була друга частина, а перша все ж змогла залишити відбиток в серцях багатьох, не будучи геніальним кіно при цьому. Я вся горю. Також варто згадати, що тодішні ігрові екранізації часто довірялися людям, які не те, щоб мають сильну зацікавленість в іграх, часто взагалі ніколи не грали в те, що планують екранізувати, тому у кращому випадку такі актори та режисери просто проходять гру, щоб краще зрозуміти всесвіт, та беруть в помічники когось із студії розробника. Але Silent Hill 2006 року – це саме той випадок, коли режисер Крістоф Ганс був прихильником гри від Konami та декілька років особисто намагався переконати японську студію зняти екранізацію. Так, його любов до гри не завадила Гансу внести значні зміни до сюжету оригінального Silent Hill, але слід визнати, авторам вдалося відтворити туманне містечко з його кошмарами точно таким, як ми його пам'ятаємо та полюбляємо, а це загалом і треба було фільму. Класичне фентезі довгий час фактично представляло собою лише «Гобіт» Пітера Джексона чи то «Володар перснів», про який чув кожен. Але мене особисто аж ніяк той всесвіт зацікавити не міг, бо я про нього нічого не знав. Тож пам'ятаю, який радий був, коли Warcraft, в який я шпілив щоразу після школи в дитинстві, показали на великих екранах. Коротше, ми з друзями в перші дні вже сиділи в кінотеатрі і ловили флешбеки. Хоча фільм мені здався все одно на один раз, що прикро. Режисер Дункан Джон намагався триматися на тонкій межі між фільмом для прихильників з багатою міфологією оригінальної гри та блокбастером для широкої аудиторії. Проте у фільмі, безперечно, творцям вдалося створити ілюзію, що за межами кадру розгортається величезний казковий світ, а не локальна історія та епічні битви. Тим не менше, навряд чи Warcraft можна назвати чудовим фільмом за всіма параметрами. Він ледь не провалився в прокаті, а західні критики кіно просто розгромили. Головна проблема там – це заплутаний і загалом вельми нікчемний сюжет. І хоч Warcraft непогане видовище зі знайомим фанатам Всесвітом, це на рівень культовості і близько. Я думаю, про нього вже в принципі забули.
Фільм розкриває історію нікого іншого, як Натана Дрейка, головного героя серії Uncharted від Naughty Dog. І ось це типовий приклад продукту для мас, який зібрав понад 400 мільйонів доларів по всьому світу, адже тут що гра суцільний екшен з купою екшену, приправлена екшеном, з дешевими жартами під час розмов, що фільм. О, стоп, я здогадаюся. Пінаколада? Головну роль виконав вже дуже популярний Том Голланд. Це той, що Людину-павука від Марвел зіграв. Але краще подивіться переповнену кімнату з ним. Актор зовсім інакше розкрився. Його партнером на зйомках став Марк Волсберг. Мені він найбільше відомий по Третій зайвий. Загалом, повторюся, враховуючи масовість продукту, екранізація гри насправді була питанням часу. Вийшовши у 2007 році, бойовик миттєво став хітом, і вже у 2008 році розпочалася підготовка до зйомок. Але проєкт роками не міг розкачатися, що насправді дивно. Здається, чисто. Спочатку планувалося, що Волберг візьме на себе роль Нейтана Дрейка, але за 10 років очікування він тупо виріс, тому йому довелося задовольнитися роллю його старшого компаньйона Віктора Саллівана. Знаєте, це той випадок, коли зрозуміло, що кіно не отримає високий рейтинг. Бо фільми подібного плану просто не здатні на це в більшості своїй, але з часом точно хтось візьметься це зняти, оскільки це точно принесе багато грошей. Тіндер? Серйозно? А що таке? Я не прихильник подібного, адже навіть звичайний бойовик на вечір можна зняти більш глибше, але екранізація Uncharted в принципі лишилася кріпким середнячком для фанів та мас, і все. Як я обожнював ці фільми. В дитинстві я вперше поглянув третю частину, тому найтепліші спогади в мене з нею. Хоча найкращими серії назвати складно, це щось типу екшена із п'ятої частини ігрової серії. Я не являвся фанатом серії тоді, і мені в принципі було цікаво подивитися просто на крутий зомбі-бойовик. Що? Хіба не так? Але Пол Андерсон у своїй роботі над серією фільмів «Оселя зла» чи то пак Resident Evil він створив власний унікальний світ, який завжди круто переглядати знову та знову. Ми мусимо знайти вихід. Що ти задумала? Перший фільм у цій довгостроковій кінофраншизі за мотивами відеоігор значно відрізняється від 5 наступних сиквелів. Еліс виявляється бойовою машиною лише у середині фільму. З одного боку, це утримує героїню Міли Йовович від того, щоб одразу проявити всі свої здібності. З іншого боку, це створює напругу в історії та виділяє її серед інших частин франшизи, сюжет яких в основному веде нас від боса до боса. Кінофраншиза Resident Evil розрослася аж до 6 кінокартин, але чим далі, тим кожна картина була ще більш епічнішою, але ще більш абсурднішою та дурнішою. Найкращою ж частиною завжди залишиться перша, низькобюджетна, але видовищна адаптація першої частини Resident Evil. Я сказав геть. Цікаво те, що Пол Андерсон навіть не намагався зняти точну екранізацію, а лише надихнувся деякими вдалими, на його думку, сценами. Вийшло не без недоліків, звісно, але Resident Evil чудово працює як самостійна історія. Ось план-схема мурашника. Найближче місто називається Рекун-Сіті. Це маєток, де ми вас знайшли. Це рідкісний екшен-горор того часу, який цікаво переглядати навіть зараз, чого варта одна тільки знаменита сцена в кімнаті з лазерами, про яку, мабуть, знають всі, навіть якщо не дивилися. У фільма крутий саунд Мерліна Менсона, непоганий баланс горору і гротексного бойовика. Я взагалі обожнюю, як показували зомбі тих часів. А ще це стильне, як завжди у Пола Андерсона, кіно. Екшн-сцени зі слоумо або навпаки швидкий монтаж через тремтячу камеру передають епічність моментів з одної сторони і паніку героїв з іншої. Пол Андерсон геймер, і те, як вже тоді утомлений жанр зомбі-горору він вивів на новий рівень, це дійсно круто. Навіть якщо для критиків це не найкраще кіно, для багатьох воно точно лишиться на полиці крутих не просто екранізацій, а кіно загалом, де Міла Йовович у червоній сукні і лазери. Подальші фільми франшизи приносили стабільний прибуток, але вже не були першою частиною. Перезвантаження 2021 року вибрало більш автентичний підхід до ігрового джерела від Capcom, але це теж не допомогло уникнути жорстокої критики. Ще був серіал від Netflix, хто пам'ятає, який був закритий після першого сезону. Коротше, найкращі часи лишилися десь там у 2002-му.
Анімаційний фільм «Брати Супер Маріо», створений студією Illumination на основі популярної серії ігор компанії Nintendo Mario, зібрав $1 мільярд у прокаті. Лише вдумайтеся, $1 мільярд зібрав мультфільм. Ставши найуспішнішою екранізацією в історії відеоігор взагалі. 7.0 на IMDb говорить, що це не супервдатний мультик. Але зібрані гроші у прокаті ламають всі рамки і показують, що рейтинг точно не головне. В цьому випуску не буде «5 ночей з Фредді», але там ситуація схожа, тільки фільм більш посередній. Я знайомий з кожним, хто носить таку саму форму і капелюха, на ньому перша літера його імені. Бо це не так! У сюжеті розповідається про бруклінського сантехніка Маріо, який потрапляє в грибне королівство, де править принцеса Піч. Маріо змушений стикнутися зі злим Боузером, що викрав його брата Луїджі і загрожує самому існуванню цього чарівного місця. Після невдалої екранізації у 1993 році Nintendo була обережна щодо продажу прав на свої персонажі голлівудським компаніям, але продюсер Кріс Мелендер із Illumination переконав японську корпорацію зняти мультфільм. Моя армія! Купи! Він вирішив детально перейняти стиль Супер Маріо, лишивши яскраві локації, харизматичних персонажів і простий гумор. Ще один приклад масового продукту – необтяжливий, красивий мультфільм про перемогу фантазії над реальністю. Цікаво, що найвеселіше у фільмі відбувається на рівні підтексту. Брати-водопровідники Маріо і Луїджі, немов ті геймери, змінюють нудний побут на яскраві пригоди і стають героями. Також лишили відсилки до ігор та консолей Nintendo, чим задовольнили фанатів. Це я, поки тренуюсь. Мультфільм має дійсно кльовий вигляд, високу деталізацію, стилістику, за що студії Illumination треба віддати належне, а додаткова легкість і простота зробили його такою собі сімейною розвагою на вечір. Тож так, $1 мільярд в прокаті, пані та панове. Сюжет серіалу Halo базується на одноіменній серії науково-фантастичних відеоігор від Bungie та Microsoft Studios. Сага розгортається у 26 столітті, де людство веде жорстоку війну з воєнно-релігійним союзом інопланетян під назвою Covenant. Всі мої діагностичні системи контролю під'єднані до нього. Він мені потрібен. Щоб виграти у війні з прибульцями, видатна вчена докторка Кетрін створює програму генетично модифікованих бійців, спартанців так званих. Їх лідирує майстер Чіф Джон 117, який разом з членами срібної команди суперсолдатів стає ключовою постаттю у цій війні. Вони допомагають. 2 сезони отримали крутий візуал, та й не дивно, зараз насправді все, що знімають, виглядає фантастично, в більшості своїй. І загалом непогану прихильність глядачів. Важливо відзначити, що Halo не стільки екранізація, скільки адаптація, яка спирається на культових персонажів та деякі окремі події ігор, але розповідає свою власну історію, що знову ж таки краще, оскільки переказати сюжет Halo я не впевнений, що це була б найкраща ідея. Швидше! Ну ж, вперед! Швидко! Швидко! Тягніть свої зади! Швидше! Тому події серіалу не є частиною канонічного всесвіту Halo та утворюють паралельну реальність, відому як Silver Timeline. Я особисто не дивився, тому з радістю почитаю коментарі тих, хто доторкнувся. Хай пробачить мені Netflix, але серія «Відьмак» від них хоч і базується на всесвіті популярної фентезі-саги польського письменника Анджея Сапковського, а також на серії культових рольових ігор від CD Projekt Red, фанатом яких я являюся. Хоч і виглядає візуально круто, я так і не зміг осилити, ледве додивився перший сезон. Той випадок, коли дуже цікавий всесвіт треба якраз було використати по-своєму, а по-своєму вони використали лише образи головних персонажів, що в моєму баченні вибилися з антуражу абсолютно. До того ж, цикл книг докладно описує альтернативне середньовіччя, де відьмак Геральт із Рівії, мутант і вбивця чудовиськ намагається знайти своє місце у світі людей і зробити якусь самобутню історію в такій відомій та популярній франшизі, мені здається, було б не так і складно з бюджетом та можливостями хостингу. Але отримав я якийсь візуально гарний, але абсолютно тримаючий переказ. Як ти... Ясно. Шоуранерці Лорен Шмідт Гісріх було дуже важко задовольнити всіх фанатів одразу, і це не дивно, оскільки від самого початку зйомок останні були незадоволені буквально всім, від кастингу до деяких змін у сюжеті, що успішно почали викривляти ще більше в наступних сезонах. Цікаво, що незважаючи на вище сказане, серіал отримав досить високий рейтинг, і тут або я щось не зрозумів, або це якась загадка всесвіту. Нехай би континент воював у своїй безглуздій битві, та вона втрутилась. І ми перемогли. Якою ціною?
Найбільше нарікань було на спотворення оригінального матеріалу, велику кількість політичних нестиковок та одночасну подачу історії Відьмака, чаклунки Єннефер та принцеси Цирілли, які насправді мають свої власні часові лінії, що просто плутало. Я тоді книг не читав і зрозуміти аби щось було досить складно. Гра акторів непогана, атмосфера фентезійного світу, вражаючі спецефекти і складні бойові сцени, яких нехай не так і багато, але реалізація в них дійсно крута. Характерний гумор Геральта, щось є, що робить екранізацію непоганою, але все ж для мене вона не така вдала, якою могла б стати. The Last of Us – ще один відомий серіал, зроблений за одноіменною грою від тих же Naughty Dog. Головні герої цієї історії, якими я, мабуть, уже нікого не здивую, контрабандист Джоел, зіграний Педро Паскалем, та 14-річна сирота Еллі, зіграна Беллою Рамзі, яких об'єднує подорож через постапокаліптичні США, спустошені пандемією паразитичного грибка. Це правда? Гадаю, що так. Еллі виявляє імунітет до цього грибка, тому може стати ключем до вакцини, яка може врятувати людство. Повністю і безповоротно переказ сюжету давно відомої гри. Тут в розробці шоу брав участь досить потужний тандем: креативний директор Naughty Dog та один із творців оригінальної гри Ніл Дракман, та сценарист, який здобув велику популярність завдяки серіалу Чорнобиль Крейг Мезін. Це будинок Джиммі. Цікаво, що автори заборонили Паскалю та Рамзі грати в обидві частини Last of Us. Вони хотіли, щоб актори створили нових Джоела та Еллі з іншими емоціями, сприйняттям світу та ставленням до життя. Щоб загалом відокремити і показати хай вже відому історію, але трішки під іншим кутом. У грі подорож персонажів займає приблизно 15 годин, у серіалі ж лише 9 епізодів, причому 2 з яких не стосуються безпосередньо спільної історії Еллі та Джоела. Дивно, але цього екранного часу вистачило не тільки на те, щоб у подробицях передати всі ключові події гри, а й значно доповнити їх новими деталями, які краще розкривають мотивацію головних героїв. І так, це той випадок, коли я знав, що буде у фіналі, але мені було цікаво. Було цікаво спостерігати, дивитися і смакувати кадрами та грою акторів. Унікальний випадок нестаріючої моралі та егоїзму в сюжеті, і майстерності команди, що над тим працювали, що у грі, що у серіальній адаптації. Що ти робиш? Вбиваю час. А мені що робити? Впевнений, ти щось придумаєш. Мотивація у випадку з останніх з нас не просто художній прийом, а основа для одного з найсильніших фіналів в історії відеоігор. І в історії серіалів, певно, теж. Адже через незарозумілу розповідь, що зрозуміють усі, розкрили таку кохану багатьма модель ще з Сопрано, певно, де головний герой – людина. А людина – страшний звір, здатний чинити страшні речі для власної вигоди чи просто через власне бачення. Навіть якщо це головний герой, до якого ти симпатизуєш. У грі цю мотивацію теж пояснили досить докладно і доступно, але саме в екранізації, завдяки, певно, неймовірному акторському таланту Паскаля і Рамзі, сценаристам вдалося остаточно закрити, зокрема, й ті запитання, які могли б поставити ігрові скептики. Саро, не дивися. Дивися на мене, гаразд? Але навіть у відриві від гри серіал «Останні з нас» – це приголомшливо написана історія про дійсно жорсткий світ постапокаліпсису, подана на найвищому рівні, тож шалена популярність і прибутковість тут була гарантована. Екранізація гри Gran Turismo виявилася важкою задачею, оскільки оригінал не мав чіткого сюжету, що взагалом не дивно, адже це спортивна гонка. Тож таким чином режисер Ніл Бломкамп та команда творців вирішила зосередитися на величі оригінальної гри та її впливі на реальний світ, використавши історію Яна Марденборо, який став професійним гонщиком завдяки участі у одноіменному Gran Turismo. У фільмі додали більшого драматизму і сконцентрувалися на драмі в цілому. Ти переміг. Зокрема, змінили часовий період і додали нових персонажів. Це дозволило створити не лише цікавий розважальний блокбастер з дійсно крутою зйомкою та спецефектами, який увійшов у ряд кращих гоночних картин, а й досить сильну драматичну історію. Я витратив десятиліття, щоб довести, що з Gran Turismo здійснюються мрії. Цьому юнакові знадобився для цього лише 1 рік.
що надала глибину картині. Не сказав би, що тут також щось супер нереальне та невідоме до цього, але ця лінія, я вважаю, і наділила фільм сенсом, а не пустими перегонами з дешевими акторами та прийомами. Операторську роботу та звук тут теж треба виділити. Та загалом він теж сприймається легко, адже це також проста історія про досягнення мрії, але яка має свої емоційні гойдалки та підкреслює можливість кожного досягнути цілі абсолютно різними шляхами. Головне – справді прагнути. Як я прагну вашої підписки та вподобайки під цим відео. Це дуже важливо для розвитку каналу. Ще не менш важливо, але вже для функціонування, ваше спонсорство та донати. Якщо вам подобається контент, ви можете задонатити за посиланням в описі. А поки що я хочу подякувати Віталію Білику. Віталій Білик, дякую. А я згадаю вас в наступному відео. Дякую і продовжуємо. Коли кінопродюсер Лоренс Казанов зустрівся зі своїми друзями зі студії Midway Games, щоб випробувати тестову версію їхньої останньої розробки Mortal Kombat 2, він навіть не уявляв, що це початок однієї з найуспішніших екранізацій відеоігор. Спершу треба усвідомити ці страхи, щоб перемогти їх. Казанов відразу відчув потенціал Mortal Kombat для кіно та, незважаючи на сумніви керівництва Midway, придбав права на екранізацію. Режисер Пол Андерсон був обраний для створення фільму. Так, ми знову повернулися до Андерсона, що працював над Резидентом. Хороший дядько. У смертельній битві розповідається історія древнього турніру, де три найкращих воїни землі, серед яких колишній чернець Шаолія Лю Кан та його союзники, змушені зіткнутися зі своїми ворогами у серії захоплюючих поєдинків, щоб захистити людство від злих сил. Касовий успіх – це ніщо інше, коли з бюджетом в $20 мільйонів кінокартина заробляє $120 мільйонів. Треба про це подумати. Повинне бути раціональне пояснення. І завойовує серця фанатів ігрової серії завдяки харизматичним персонажам, вражаючому аніматроніку Горо, а також виступу Кері Хіроюкі Тагави, вибачте, якщо щось не так, я в них не дуже розбираюся, у ролі чаклуна Шан Цунга, та, як завжди, крутому саундтреку. Дивитися його краще без надмірної серйозності, бо назвати Mortal Kombat серйозним, що гру, що фільм, досить складно. Проте таким чином Mortal Kombat ідеально передав суть ігрової франшизи. Взагалі ця екранізація культового файтингу, незважаючи знову ж таки на рейтинг, адже жанр навряд чи міг запропонувати щось краще, стала однією з перших успішних у Голлівуді. Тоді як творці таких фільмів, як от Супербрати Маріо 93-го року, про який я згадував, чи, наприклад, Вуличний боєць, зазнали руйнівної критики від глядачів, дебют Пола Андерсона вразив. Більше того, згодом він здобув дійсно культовий статус, а от продовження, випущене вже у 1997 році, провалилося, і після про нього не чути аж до перезавантаження 2021 року, що загалом викликало змішані відгуки. Тож, якщо й хочеться щось подивитися подібне, краще поностальгувати першою частиною. Цю екранізацію одноіменної гри від Ubisoft 2003 року важко назвати еталонною, але я її згадаю, тому що вона стала ледь не першопроходцем сучасних високобюджетних кіноадаптацій. Її бюджет становив неймовірні $200 мільйонів, а в команді акторів фігурують суцільні зірки. Про це я теж подумав. Продюсер Джері Брукгаймер взагалі позиціонував проєкт як нові пірати Карибського моря, цитата, що досить сильна заява, але яка цілком могла стати успіхом, та з довгогральною франшизою не склалося. Помилково звинувачений у вбивстві власного батька принц Достан, якого зіграв Джейк Джилленхол, змушений тікати з країни. Таким чином і починається пригода принца Достана, якого супроводжує прекрасна принцеса, яку зіграла Джемма Артертон. На принца з принцесою пізніше нападають асасини візера Нізама, який не тільки є справжнім винуватцем загибелі царя Шамарана, а й як справжній канонічний лиходій плекає свої глобальні лиходійські задуми. Коротше, екранізація просто непогана і на той час неймовірно дорога. Весь світ ваш! Ха-ха, ви вірите? Щоб ти знала, я не в палаці народився. Саме завдяки вкладеним ресурсам касові збори блокбастера у вигляді $336 мільйонів свого часу були рекордними серед усіх фільмів, заснованих на відеоіграх. Тож рекорд розкрадачки гробниць був побитий. І так, її в цьому відео не буде. Зате може бути в другій частині. Тож, кому сподобався цей випуск і він хотів би побачити більше подібного, обов'язково напишіть про це в коментарях. Чекай! Хоча навіть таку переконливу цифру не можна назвати успіхом в цілому, бо фільм більше посередній. Вона, втім, знову продемонструвала, що з відеоігор при вірному підході можна витиснути цікаве масовому глядачу кіно.
Ну і чим завершити, як не Fallout'ом. Останньою на момент запису відео вдалою та нашумівшою екранізацією культової серії відеоігор від Bethesda. Звісно, там, де велика популярність, там буде і шквал критики, а враховуючи, що Fallout вже довгі роки відомий серед геймерів, до екранізації підходили серйозно. Товстий, засохлий, оце і підійде. Як і у випадку із Last of Us, тільки там Дракман був, звісно, у зйомках, приймав участь ніхто інший, як Тодд Говард. А за візуальну складову відповідала ігрова студія Bethesda. Робіть, що кажу, і Чик-Чик не постраждає. Це ж довбаний робот. Але все ж це абсолютно інші всесвіти, хоч і постапокаліптичні. Єдине, що в якійсь мірі їх об'єднує, це драматургія, викликана людською сутністю. В іншому, якщо Last of Us переказав історію, то Fallout просто взяв всесвіт, надавши свої пригоди. З поверненням. Що знову ж таки, частині фанатам сподобалося, частині ні, але тим не менше екранізація зазнала широкого розголосу і загалом, нехай не являється глибокою історією на роки, є хорошою адаптацією в прямому сенсі цього слова, що на декілька вечорів зможе затягти як фаната, так і пересічного глядача, який в принципі не знайомий зі всесвітом. Він містить певні відступи та порушення канону, а з іншої сторони непогано користується привілегіями всесвіту. В мене є окреме відео щодо Fallout, де я розповів про відмінності між ігрою всесвітом та кіноадаптацією, я також поділився враженнями від себе. Тож, кому цікаво, ось посилання. О, божечки. Від себе скажу, що мені подібні екранізації подобаються. До того ж, що не що, у плані візуалу він просто красивий, та й дивитися приємно. Джонатан Нолан, Ліза Джой, Bethesda та й загалом усі причетні красиво, на мою думку, передали поєднання несерйозності з серйозністю, як би це не прозвучало, що чудово пасує всесвіту. Якщо відео сподобалося, не забувайте про вподобайку та підписку, а також чекаю вас в своєму телеграм-каналі. А якщо є можливість, ставайте спонсорами каналу всього від 10 гривень. Це дуже важливо для мене. Також я збираю на оновлення комп'ютера. В описі є банка. Буду радий, якщо закинете пару гривень. І, звісно, якщо цікаво побачити другу частину, не забудьте написати про це в коментарях. На цьому в мене все. Бережіть себе і побачимось.